Українське зерно. Українське зерно. Крадене українське зерно. Росія вивозить український врожай і намагається продати його як свій. Російські окупанти вкрали вже як мінімум 500 000 тонн зернових і шукають зараз, як їх десь в чорну продати. Це те зерно, яке Україна мала би експортувати до Африки, Азії, країн Європи, але його основні запаси нині залишаються на складах через заблоковані армією РФ українські морські порти. Це топ-тема в новинах та промовах лідерів держав. Війна Путіна відрізала критичне постачання їжі. Вітаю, мене звати Кирило Овсяний, і ви дивитесь «Схеми» – проєкт розслідувань Радіо Свобода. У цьому випуску ми покажемо вам звідки, як та куди загарбники вивозять українське зерно, починаючи від шляху, який долають вантажівки з окупованих територій до Кримського порту, та закінчуючи кораблями, якими його вивозять звідти за кордон. Ми поговорили з аграріями, у яких вкрали зерно, проаналізували десятки супутникових знімків та підрахували, скільки збіжжя окупанти встигли незаконно вивезти за місяць повномасштабної війни проти України. Про це все дивіться далі. До повномасштабної війни Україна – один із найбільших в світі експортерів пшениці та виробників кукурудзи. Після початку повномасштабної війни Україна не може у звичних обсягах вивозити зерно покупцям – країнам Африки, Азії та Європи, бо основний шлях для його транспортування – морем. Нині ж порти Чорного та Азовського морів заблоковані російськими військовими. Про глобальну продовольчу кризу через війну в Україні говорять усі – від президента Зеленського до світових організацій. Ми не можемо відправити на експорт 22 мільйони тонн зернових, які вже є на складах в нашій країні. Війна Путіна відрізала критичне постачання їжі. Якщо це зерно не потрапить на ринок, то багато людей в Африці помруть від голоду. Відмова відкрити порти в Одеській області буде оголошенням війни світовій продуктовій безпеці. І, як наслідок, це призведе до дестабілізації і масової міграції по всьому світу. Блокуючи Україні можливість експортувати зерно морем, російські окупанти водночас почали його забирати силоміць в українських аграріїв і вивозити, щоб самим заробляти на його продажі. Вивозять з елеваторів тимчасово окупованих територій Херсонської, Донецької, Луганської та Запорізької областей. Ті власники агропідприємств, з якими схемам вдалося поговорити, досі залишаються на окупованих територіях. Побоюючись за власну безпеку, вони не захотіли говорити під запис, але розповіли, як це було. Російські військові або вимагали продати зерно за безцінь, або забирали його просто так. У травні окупанти змінили тактику, змушуючи аграріїв підписувати договори, щоб таким чином спробувати легалізувати власні незаконні дії. Фактично, 70% ти повинен віддати на потреби окупанта. Це говориться про старий врожай, який сьогодні є, і фактично вони вже закладають такі договірні умови на наступний врожай озимих. Ще один спосіб узаконити привласнення чужого зерна – так звана націоналізація. За словами Марчука, окупаційна влада видає документи, відповідно до яких продукція та майно фермера переходять у власність громаді. З окупованих територій зерно загарбники вивозять переважно фурами. Крадуть, вантажать відповідний свій транспорт і везуть або в напрямку тимчасово окупованого Криму, або в напрямку Російської Федерації. Яскравим прикладом цьому є заява Красноярського законодательного совета, який офіційно сказав, що готовий приймати на своїх територіях вкрадене в Україні, в Херсонській і Запорізьких областях зерно для того, щоб забезпечити продовольчу безпеку свого регіону. Так само є інші незахищені такі неаграрні регіони Росії, які будуть це робити і залюбки приймати крадене, а частину вони, звісно, будуть відправляти, тому що це досить коштовний бізнес, це мільйонні прибутки, які фактично будуть вони отримати, не затративши для цього нічого, просто заволодівши військовим способом територіями. Втім, до Росії везуть меншу частину збіжжя. Більша частина вкраденого українського зерна потрапляє в окупований Крим. Очередь из грузовиков, которые стоят ориентировочно около 7 километров.
Це відео наприкінці травня у своєму телеграм-каналі виклав голова так званої Кримської асоціації вантажоперевізників та колишній призначений Росією міністр транспорту Криму Анатолій Цуркін. Схоже, що на відео саме зерновози, якими окупанти вивозять в Крим українську пшеницю та жито. Більше того, окупанти навіть хизуються тим, що збільшився потік фур в бік півострова. І заявляють, що почали роботи з розширення пунктів пропуску з Херсонської та Запорізької областей. Сегодня идет обустройство дополнительных полос пункта пропуска. Насыпаны уже площадки. И в ближайшее время здесь начнется досмотр грузовых автомобилей. Ми також окремо проаналізували супутникові знімки і побачили колони зерновозів, що тягнуться в бік Криму. Planet Labs фіксував їх протягом травня. Наприклад, ось це дорога, яка веде з Запорізької області до півострова через місто Чонгар. Такі ж черги з фур у травні були біля пропускних пунктів міста Армянськ, до якого веде дорога з Херсонської області. Черги з вантажівок з'являються не тільки у бік Криму, а й у бік Херсона. Транспортування фурами – це лише один із етапів вивезення російськими окупантами українського зерна. Далі його вантажать на судна в Кримського порту. Ми проаналізували, що це за кораблі та куди саме окупанти вивозять українську пшеницю. Лише за травень за допомогою супутникових знімків Planet Labs схеми нарахували прибуття до морського порту Севастополя 12 вантажних суден. З вимкнутими радарами вони підходили до причалу найбільшого зернового терміналу Криму – Авліта. Це підтверджують і знімки з землі, які вдалося зробити журналістам проєкту «Крим Реалії». До 2016 року цим зерновим терміналом через ланцюжок фірм володів Рінат Ахметов. Тепер Авліту фактично контролює Російська Федерація. Те, що продукція, яку вантажать в порту Севастополя, належить Україні, у профільному міністерстві сумніву не мають. Якщо ми говоримо про Крим, а ми розуміємо, які там площі сілись минулого року, там зрошення не було, і вже немає там понад 7 років, що воно вирости не могло, воно їде, перш за все, в порт. А зараз ми покажемо, коли і якими кораблями безпосередньо вивозили зерно з України протягом місяця, щоб був зрозумілий масштаб. 2 травня в порт Севастополя зайшло російське судно «Матрос Позинич». За тиждень, 9 травня, до причалу зернового терміналу пристав порівняно невеликий суховантаж. Його назву нам поки встановити не вдалося. 13 травня біля Авліти помічений сирійський балкер «Фінікія». 18 травня вже вдруге до зернового терміналу зайшов російський суховантаж «Матрос Позинич». Там судно знаходилось до 20 травня. «Матрос Позинич» вийшов в море, вказуючи портом виходу Керч. 29 травня судно з'явилось на супутникових знімках в сирійському порту міста Латакія, де можна було побачити, як розвантажують українське зерно. 21 травня на місце матроса Позинича біля терміналу стає інше російське судно – «Матрос Кошка». Завантажується зерном і виходить з Севастополя, вказуючи портом призначення Ліван, прямує до Середземного моря. Однак 30 травня його слід губиться. Матрос Кошка вимикає радари, знаходячись біля Кіпру. 25 травня до Авліти прибуває ще одне російське судно – Михайло Ненашев. Процедура повторюється. Завантажується зерном, прямує до Середземного моря, вказуючи портом призначення турецький Іскендерун, але також з часом вимикає радари. 27 травня супутник фіксує біля Авліти невелике судно для насипних вантажів. 29 травня сирійське судно «Сурія», що прибуло з турецького порту Іскендерун. Наступного дня біля нього стає ще одне невелике судно класу «Ріка Море», на яке завантажують зерно. 3 червня це судно та згадане сирійське «Сурія» вийшли з порту Севастополя. І знову на їх місце стають аналогічні за класами вантажні судна, теж за зерном. 4 червня біля терміналу їх знову замінюють 2 схожих за класом судна. Ми вирішили підрахувати, скільки збіжжя за місяць таким чином могли вивезти окупанти. Виходячи з розрахунку місткості суден, а також з умов їх повного завантаження, загарбники могли вивезти понад 180 тисяч тонн зерна. Куди саме? Перша спроба була реалізувати в країни Північної Африки. Спочатку була пропозиція Єгипту. За нашим зверненням і дякуємо, Єгипет відмовився. Потім була в Ліван, аналогічно відмовилися. І в кінцевому результаті було в Сирію, країна, яка підтримує агресора, є сірою зоною. Сьогодні території
Сирія використовується як певний аграрний хаб для краденого українського зерна. І, власне, Росія там в одному із договорів, які вони між собою мають, зобов'язана постачати до Сирії близько 1 мільйона тонн зернових. Тому Росія виконує це, скажімо так, за рахунок України, грабуючи і вивозячи українське. Незаконне вивезення викраденого Росією українського зерна через окупований Крим до третіх країн вже почала розслідувати українська прокуратура. Ось як нещодавно голова російського МЗС Сергій Лавров відреагував на запитання журналіста Суспільного щодо зерна. Что из украденного в Украине помимо зерна России уже удалось вы все продать? думаете о том, у вас все время голова болит о том, где бы что своровать, да, и думаете, что все так поступают. Я вам отвечаю. Мы занимаемся реализацией целей, которые были объявлены публично. Избавить восток Украины от давления неонацистского режима. Вот чем мы занимаемся. А зерно, мы сегодня объяснили, что зерно может свободно транспортироваться в пункты назначений со стороны России, никаких препятствий нет. В Україні пояснюють, будь-які домовленості щодо розблокування морських портів, які не враховуватимуть інтереси України, будуть відкинуті. Я вважаю, що це загроза світова. Є тільки одна сторона цієї загрози – Російська Федерація. Тут немає ніяких діалогів. І він конкретно загрожує Азії, Африці, країнам Африці і деяким країнам Європи. Потім може бути голод в Африці і може бути міграційна загроза щодо європейських країн. Тобто наслідки можуть бути страшні. Зупинений через війну експорт – це не тільки втрати важливого для України прибутку. За даними українського уряду, через заблоковані порти Україна щодня втрачає $170 мільйонів. Зупинений через війну експорт, за даними ООН, це ще й 44 мільйони людей у всьому світі, яким загрожує голод. На цьому все. З вами були «Схеми» – проєкт розслідувань Радіо Свобода. До зустрічі!